Американська непохитна підтримка незалежності і територіальної цілісності України. І з чим приїхав до Києва держсекретар США Ентоні Блінкен? Чи стане ця зустріч кроком до встановлення миру? Усі інсайди та наслідки перемовин. Які символи об'єднують Україну? Чому частина українців і досі ностальгує за Радянським Союзом, дешевою ковбасою і примарною стабільністю? Хто винен, що ми продовжуємо відзначати День Перемоги? Коли ми говоритимемо про справжніх героїв? Героїв України! Усе найважливіше у четвер, 6 травня о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.